Вітаємо, друзі, в ефірі програма «Арт-простір» та її харизматичні ведучі Денис Бобков та Світлана Вовк. Друзі, цей випуск у нас предноворічний. Ми вас щиро вітаємо з наступаючими святами. Бажаємо вам в новому році щастя. Всього найкращого, нехай ваші мрії здійсняться. Здоров'ячка, грошей, всього-всього. Ми ще побажаємо не раз за сьогоднішню програму. А сьогодні до нашої студії завітав дуже такий цікавий гість, якого багато хто знає. Але спочатку давайте дізнаємось про нього більше з візитівки. Дмитро Таупа – миколаївський підприємець. Займає активну громадську позицію, полюбляє дарувати квіти просто так. Обожнює прогулянки та катання на велосипеді в теплу пору року. Один з акторів новорічної вистави – лікарня швидкої новорічної допомоги. Ну що ж, Дмитро, вітаємо вас. Вітаю вас. Як настрій? Чи є вже ось цей новорічний такий святковий? Настроєння є завжди. О, вже є. Хорошо вам настроєння. Ми в візитівці сказали, що ви полюбляєте дарувати квіти просто так. І ось це доказ, так, нашим словам. Так, це насправді дуже приємно. І шкода, що багато чоловіків про це забуває, так що мотайте собі на вусики. Тобто квіти – це такий ось шлях до жіночого серця. Один з, я б сказала. Дмитро, ви згодні? Цвіти без поводу – це признак хорошого тону. Так. Взагалі, квіти дарують лише на день народження чи день Святого Валентина? Чи можна подарувати квіти у Новий рік? Та ви що, Денис? Цвіти можна дарити тільки тоді, коли душа хоче дарити. Я, допустим, коли чувствую, що у мене плохое настроєння, беру цвіти і дарю їх без поводу. Получаю масу удовольствия, заряджаюсь доброю енергією. Ну, це ж прекрасно. Тоді я не можу нас запитати, а вам квіти дарують? Дарили на концерті як-то. Квіти, на які день народження. Емоції? Тому що кажуть, що чоловікам не типово, щоб дарували квіти. Хоча в мене є знайомий, який каже, так, що це дружині подарували, а мені? Ви знаєте, в моєму випадку взагалі це необычно. Я ж працюю кожен день з цвітами, я бачу їх. І для мене це щось було з ряду вон виходяще, необычно. І мені було дуже приємно. Побачите, як квіти рухаються у зворотньому напрямку. Не від вас, а до вас. Абсолютно вірно. Я їх одразу передарив, скажу чесно, мамі. Вона була рядышком, мені хотілося її порадувати. Я думаю, їй так само було приємно. Звісно. Які квіти краще подарувати на Новий рік? Не обов'язково цвіти, це може бути елка з цвітами. Просто елка, композиція з елки. Очень, на мій взгляд, буде дуже здорово прийти к родственникам, кумов'ям з композицією з живої єлі. У нас дуже крута голландська єль зараз є. Поступила дуже класно. Вона буде жити порядка трьох недель. Насправді, надзвичайно, коли ялинка з квітами, але цікаво. Денисе, ти задумайся, можливо, ти своїй дружині так само подаруєш? У мене вусів немає, але я намотав. Чудово вже. Сьогодні ми хочемо поспілкуватись про іншу сторону вашого життя. Ми знаємо, що так само ви граєте на сцені. Коли зовуть? У мене є колектив, мене іноді зовуть, приглашають. Я дуже благодарен ребятам, що вони мене зовуть. Вот, уже далеко не первый раз я выступаю на сцене, и к 8 марта мы готовились, и на новогодние праздники. Несколько лет подряд, в общем, участвую. Очень здорово, получаю... А коли це розпочалося? Ось перша шоу, вистава, як правильно? Перша роль. Так, перша роль ваша, яка була? На сцені. Перша роль моя на телевидении была в детстве. Я когда-то вел программу «Когда тебе 15», потом вел «Молодь 2000», так то сидел... То ви наш колега. Да! Класс! Таки да. Вот. А потом стал чуть-чуть постарше. В общем, когда стал уже совсем постарше, как сейчас. Три года назад Юрий Тазарачев меня позвал на новогоднее мероприятие. Ну, вот, 3 года назад началось. А кого вы играли на этом заходе? Вот как раз 3 роки тому, так. Смотрите, я играл и Леонтьева, и Талпа Дмитрия. Были разные роли. І от в этот раз, 29 числа, от то, що сьогодні ви увиділи... Так, розкажіть, що це буде за шоу. Так, ми записуємо заздалегідь, можливо, хтось вже побачив, і якраз має змогу дізнатися якісь деталі та сюрпризи, які не розгадали на самому шоу. Друзі, це необыкновенне шоу, це юмористичне шоу з ніколаївськими популярними людьми, з шоуменами, Сергій Мельников, Олег Кашевой, Іван Момот. Сейчас быстренько. Юлия Захарова.
Так вот прям быстро. А вы не спешите, мы все встигаємо. Тогда я не спешал вообще, просто расслабился. В общем, наши талантливые люди, николаевские, собрались воедино и делают шоу. Мы играем не только сами себя. Вот, допустим, моя роль очень необычная. Я думаю, что не все меня представляют руководителем компании «Чисто для людей Миколаїв». Вот я играю коммунальщика такого. Мой коллега... Что наболело, я так розумію, взяли за цю тему. Друзья, ну, к этому мы подошли с юмором, никого не обижая. Показали жизнь. Мой коллега Денис Павлищев играет начальника ЖЭКа. Вот мы компаньоны, можно сказать, по несчастью, попали, так случилось, попали в больницу в новогодний праздник, в новогоднюю ночь, и нас встречают так, как обычно мы относимся к людям. Ну, вот с юмором. Ну, в принципі, це правильна позиція, навіть незважаючи на ті проблеми, що у нас існують в місті, та і по життю, з якими ми стикаємось, завжди потрібно зберігати ось цю от нотку оптимізму і дивитись на все з гумором. Согласен. Це зберігає нерви. На 100%. Ви знаєте, саме головне, наша новогодня сказка, вона не тільки інтересна, смішна, багато різних артистів, вона ще й добра. Вона настояща новогодня сказка. Друзі, це чудо просто. Добро перемагає. Всегда. Всегда побеждает добро. Яким чином переможе ось це добро у цьому гумористичному шоу? Новый год – это праздник, который всех нас объединил, всех актеров по сцене. И мы все вместе встретили по сценарию Новый год. Очень-очень с душой, с большой. Але ж якісь пригоди все одно там трапились, так, там, наскільки я розумію? Это все сплошное приключение. Новогоднее сплошное приключение, очень интересное. Очень много юмора местного, интеллектуального юмора, с которым нужно, так скажем, задуматься. Очень вкусное, классное шоу. Что наибольше запомнилось? Мне очень все понравилось, понимаете? Вот из необычного меня Талпа Дмитрия играл другой молодой человек, которого ему пришлось... А вас, по сути, было двое. Ну, я играл же не себя, ну, так. А какой-то молодой, не какой-то, мой товарищ играл толпу Дмитрия. И я, как начальник коммунальной службы, чисто для людей Миколаїв, спрашиваю, что это за человек? А мне объясняют, что это парень, у которого там сеть магазинов. И я говорю, что какой-то чудак непонятный, зачем ему это все надо? Круто. И как, взагалі, что это за відчуття, когда вы бачите себя с стороны, скажем так? Ну, я могу сам себя смеяться, я в этом ничего не вижу плохого. И надо чаще улыбаться нам. Если у нас получается улыбнуться самому себя, это же здорово. Здорово, когда мы можем друг с дружкой обменяться улыбками. Угу. А ця вистава, на кого вона розрахована? Чи можете її дивитись діти чи лише дорослі, наприклад? От 12 лет могут. Ну, я так розумію, щоб якраз ось цей гумор був зрозумілий, так? Ну, взрослый юмор, ну, даже, наверное, от 16, чтобы человек понимал, что происходит в нашем городе. Ну, очень интересно будет, обещаю вам. Але якщо дитина прийде, то вона зрозуміє цей гумор? Чи треба буде їй, щоб батьки потім переповідали? Розтолковувати. Ну, для ребенка буде интересно шоу, каприз буде, ну, я вот так вот занавес уже открыл, буде дуже интересно, і артисти будуть. Казакова буде співати, да. А можливо, вона ще буде грати когось чи тільки співати? Співати. Ну, як вона поє? Вона співає дійсно круто. Ми робимо цей запис заздалегідь, тому у цей момент, коли ви дивитесь по телебаченню наш арт-простір, прямо в цей момент зараз іде вистава. Так, якраз так. Вже завершується то, що... Тому ми і відкриваємо декілька секретиків зараз. Дмитро, скажіть, будь ласка, чи легко було вам вжитись у цю роль? Чи були якісь складнощі? Якщо так, то до кого звертались, щоб подолати ось ці складнощі? Относительно легко. Ви знаєте, мені в удовольствие працювати в цьому колективі. І як тільки виникали складнощі, я говорю Лі Павліщеву, говорю, друг мой, помоги, або моєму старому другу Сергею Мельникову, або Олегу Кашевому. Хоча они... насправді вони не такі вже старі. Я имею в виду старий вот, Сергей з дитинства, ну, знаю. Розуміло. І Нові Года вместе праздновали. Дружим по-людськи. Що створює новорічну атмосферу у вашій виставі? На вашу думку. Это же происходит в новогоднюю ночь. Мы как приболевшие чиновники, так случилось. И ну, Новый год. И по итогу мы все встречаемся с врачами уже за общим столом, и нас уже воспринимают как друзей. А кто главный герой? Чи є він взагалі? Главный... Чи там всі головні?
Вы знаете, у каждого своя роль, но основное, это основную роль ведет Олег Кошевой, это главное лицо, с Юлией Захаровой, и нельзя не отметить по ГОСУ Анастасию, талантливую, ну, мега талантливую девушку, и мать, и актрису, и бизнес-вумен. В общем, кого знаете... Кого вона грає, що вона вас так підкорила? Она играет потомственную паспортистку. Ого, вот вы представляете, какой колорит в этой женщине? Она может сыграть потомственного паспортиста. А, талант? Не то слово. Я думаю, это краще не уявляти, а дивитись все ж таки. Да, я недавно был на выступлении Анастасии Погосовой. Она участвовала в стендап-шоу. Я получил массу удовольствия. У нее был дебют. Я был на дебюте. Вот просто руки схлопал. Ця вистава відбувається 29 грудня, так? Чи зможуть миколаївці її подивитися ще раз? Можливо, знаете, хтось не потрапив на прем'єру. Зараз ведемо переговори о том, щоб орієнтировочно, може бути, 19 января, або ж тоді ближе к февралю, провести второй концерт, потому что не все смогут попасть, я понимаю, корпоративы у кого-то, кто-то уже за границей, кто-то бабушкам поехал. Ну, хотим, чтобы Николаев увидел еще раз это зрелище. А саме буде таке шоу, така гумористична програма, а нічого змінено не буде. Возможно, мы добавим что-нибудь свеженького, все равно любая выстава, она должна бы обновляться, обрастать новым юмором, новым качественным юмором. Где-то что-то, я думаю, ну, мы все равно... Ну, и ты бачишь, что Новый рік в нас, ну, ось вже він скоро прийде, а якщо це буде січень або лютий, то все ж таки... Потрібно підтримувати новорічний настрій навіть, ну, так, у січні. Але це складно його протримати на, ну, протягом, я не знаю, ну, скільки, ну, місяць-два. Я от не знаю. Але все ж таки, ну, знаєте, у нас, як кажуть, Новий рік, у нас люди святкують до 8 березня. Ось, тому підтримати цей настрій завдяки ось таким от виставам буде, на мою думку, набагато легше. Главное, щоб не забували ёлку вносити к 8 марта, делать таким образом подарок. До речі, ялинку ви вже встановили? Дома у меня еще нет ялинки, и, наверное, не буду устанавливать, потому что я готовлюсь стать отцом, и вот класс. В любой момент... Мы вас питаем. Ну, еще рано. В любой момент могу стать отцом в ожидании. Поэтому елку решил не ставить. Угу. Как-то так. А взагалі у нас на радіо ми підіймали цю тему, і тут на телебаченні неодноразово. Як ви ставитесь до штучних ялинок? Я за... Трошки відійдемо від теми, так? Я двома руками за искусственну елку. Не так обидно. Весной этого года мы высаживали в Новой Одессе лес из елочек, елей. Я не могу, сейчас смотрю на рынки, срезанные ели, ну, очень жалко и обидно. Сердце крается. Ну, правда. Ну, это же экология. Ладно, уже купили, принесли в дом. Хотя бы ее не выбрасывайте в урну, отнесите ее в зоопарк, друзья. Давайте, ну, до будем речі, так, бдительны. Минулого року, пам'ятаю, була така акція. Так, що чекали якраз в зоопарку на ось ці ялинки. Я знаю, що з ними ведмеді граються, це точно. Не знаю, кто играет, но я у себя возле подъезда в позапрошлом и в прошлом году собрал несколько елок и отвез к зоопарку. Ну, наших людей ще треба привчати до такого. Ну, надо начинать с себя, в этом же смысл. Начни с себя. Дмитро, на початку програми ви казали, що у вас є новорічний настрій. Можливо, я співчуваю... Окрім того, що ви в очікуванні дива. Так, я співчуваю, дійсно співчуваю людям, які не відчувають новорічного настрою. Можливо, у вас є якісь секрети або лайфхаки, як підняти собі новорічний настрій? Друзі, ну, почали празднувати ми Новий рік з 25 декабря. Я був на благотворительному концерті, його організували Степанюк Євгеній, Анна Рахунтов, Тетяна, я извиняюсь, Анна Титова. И люди подарили праздник деткам. Я участвовал, помогал, раздавал подарки. Я получил столько энергии от деток. Ну, это незабываемое ощущение, очень здорово. То есть у меня уже давным-давно предновогоднее настроение. Це так само ви робили концертну програму для дітей, так? Я розумію. Да, да, конечно. Що це була за програма? Чим ви розважали дітей? Програма для деток поменьше. Программа была в Русском драматическом театре, актеры шикарные, сделали шикарное новогоднее поздравление, композицию, не знаю, как правильно даже сказать. Новогодний праздник подарили деткам, после каждый ребенок получил сладкий подарок. Друзья, это так здорово видеть эти глазки маленьких деток, ну, непередаваемые ощущения.
Еще добавлю, что мои друзья делают это уже на протяжении 9 лет. Вы представляете, каждый год... Да, в следующем году будут праздновать, будем праздновать все вместе, всем Николаевым юбилей. Круто, дійсно круто. Але щодо, от, тобто ви кажете, щодо новорічного настрою, і щоб підняти його, потрібно щось комусь подарувати, так, від чистого серця? Ви знаєте, ну я скажу, як я чувствую. Для того, щоб щось отримати, потрібно щось дати. Ну от я емоціонально ділюсь своєю енергетикою, своєю можливістю. Знаєте, от чим більше у чоловіка грошей, треба робити не забор вище, а стіл шире. От моє таке розуміння життя. Якщо... Если бы так все понимали, да, если бы наши депутаты поняли это, нам бы всем было легче жить, молодежи, взрослым. Можливо, якраз цей вираз вони почують з нашої програми «Артпростір», чи на радіо, або на телебаченні, і обов'язково задумаються хоча би. Програма у нас називається «Артпростір», «арт» від слова «мистецтво» перекладається. Якщо говорити про мистецтво, я маю на увазі зараз і музику, і фільми. Чи є у вас фільми, які ви переглядаєте перед Новим роком, або музика, яку ви прослуховуєте? Один вдома є хоча б, скажіть мені, будь ласка. Є. Це постійна традиція. Один вдома, звісно, з дитинства, його, мабуть, багато з нас люблять. «Один дома». Це обов'язково, так? А ще є якісь фільми? «Один дома». І все? Наверное, все. Ну, ви знаєте, на Новий рік не завжди є час. У мене багато роботи. Работаю, в лучшому випадку, до 7 вечора. І потім хочеться допомогти супругі, мамі, папі. От так. Насправді, Денис недаремно запитав про фільми. Ми б хотіли б дізнатися, можливо, є якась роль, яку ви б хотіли зіграти з часом? Тому що ну, на сцені ви вже три роки є ось досвід, так. Так, в гумористичних шоу, можливо, є якась така роль, про яку ви прям мрієте. Я би з удовольствием сыграл би отца мальчиков, девочек, родителя, папу. Вот. Мне бы очень хотелось. Я ще не був в этой ролі в житті, но я би з удовольствием сыграл би вот, все впереди. Які у вас плани на Новий рік? Новый год, семейный праздник, буду встречать его с супругой в ожидании. Вот может же случиться чудо. Знаєте, ще хочу повернутися до різних ролей. Якщо обирати, добродій чи злодій? Добродій однозначно. А як же злодій? Вони ж так само бувають, такі, я б сказав, прикольні. Разве що дуже прикольного. Ну, мені все-таки хотілося б доброго персонажа зіграти. Позитивного, положительного. Ми знаємо, що актори, у яких великий досвід і кар'єра у них висока, багато хто з них, той ж самий Леонардо Ді Капріо, грає в основному позитивні ролі. Так? І він був дуже здивований, коли йому дали роль головного антагоніста у фільмі про Джанго. Можливо, у вас теж таке буде? Ви знаєте, я думав об этом, но представляєте, я коли прихожу куда-нибудь на мероприятие, на день рождения, на банкет, где есть детки, которые меня не в первый раз видят. Они приходят, меня дергают за рукав и говорят: «Дядя с маршрутки». Ну, и я совсем не понимаю. Как, до речи, вы до этого ставите? Ну, они как родные, как я к ним ставлюсь. Конечно же, положительно. Они видят во мне друга, во-первых. Во-вторых, я для них уже знакомый человек, они видят меня в маршрутке, на маршрутке. Вот. Где-то там в Инстаграме, может, видели. То есть они ко мне обращаются как к старому знакомому. Они со мной общаются, вроде мы уже друг друга давно знаем. И вы представляете, если я буду плохой герой, они ко мне могут по-другому отнестись. Ну так, у вас уже есть певный имидж. Есть. И мне очень приятно, что детки смотрят меня. Смотрят в Инстаграме. Вот расскажу историю. Моего друга дочка испортила планшет. Она на планшете порезала, какую-то еду порезала. И Максим говорит: «Дотя, что ж ты сделала? Это же компьютер». А Дотя говорит: «Дядя Дима так делал, я видела в телефоне». Ну, он мне звонит. У всего выйдет дядя Дима. Дядя Дима. Ну, у меня был шуточный ролик, мы снимали. Ну, не на настоящем компьютере. Это было... Підготовлено зарані, але ребенок, ви розумієте, не зрозумів немножко мій юмор. Ну, якщо ми вже заговорили за Інстаграм, соціальні мережі, чи можна вважати це своєрідним мистецтвом? Тому що кожен підходить навіть до зйомки тих роликів, інколи творчо. В моєму випадку це хобі. Іноді ми знімаємо соціальні ролики. Мені би дуже хотілося, щоб я в своєму хобі щось положительне донес до людей.
Мы снимали ролик про инвалида с Юрием Степаненко, да? Участником «Рассмеши комика», угу. Победителем... Победитель «Рассмеши комика». Понимаете, да, за кого так. говорю? Парень на инвалидной коляске, мой товарищ уже, вот так скажу. И я, дай бог, я надеюсь на то, чтобы хоть кто-то услышал, что место для инвалидов занимать не стоит, когда ты паркуешь свой автомобиль. Ведь мы же можем пройтись, а инвалид не может пройтись, ему не так комфортно. Снимали со Степаняком Евгением ролик по поводу мусора, чтобы мы не выбрасывали. Ну, по мелочи делаем, пытаемся донести. Но всем. Как раз можно назвать это вот такой, ну, творчеством? Социальное. Ну, социальное творчество. Социально я думаю, это социальное, ну, творчество, социальное хобби мое. Соціальне. Тобто навіть у таких от дрібницях все ж таки ви даруєте, так? Щось, ідею подаєте? Я намагаєтесь знаходити креатив. Пытаюсь. Взагалі легко його знаходити, ось цей креатив? Ну, креатив, знаєте, буває же стопор в роботі, во всьому, в настроєнні. В моєму випадку просто мені треба вийти к людям, подарити цвіти, і я опять зажегся, во мені мільйон енергії. Я від цього отримую удовольствие і... Сразу приходять ідеї добрі, хороші, я їх воплощаю в життя. Взагалі під кінець року прийнято підбивати підсумки минулого року, тобто 2018-го. Чи зможете зробити це ви? Яким для вас був 2018-й? Можливо, згадати свій найкращий спогад за цей рік. Ну, в роботі я увеличив свою роботу. Я займаюся, ви знаєте, чим флористикою. Відкрили ще 3 студії, зараз у нас їх 5. Вот. Слава Богу, потихонечку Бог дает. Ездили в детские дома при возможности. Хороший год был в моем случае. Я официально стал супругом своей любимой женщины. Ну, мы бачимо, я думаю, что наши слухачі відчують, як очі ваші палають від такого щастя. Да, і я с вами, друзья, делюсь с вами предновогодним настроением. Любов'ю. Давайте відноситися друг до другу з любов'ю, нам буде легше жити. Ну, такий, як заклик. Ну, да, це як просьба, требування просто. Требую, ребята, так, требую. Так, запам'ятовуйте. Требую любви. На 2019-й які у вас плани, Дмитро? Є плани, у мене новий проєкт в роботі. Я ще не готов розказати, але в ближайшее время, я думаю, от начало года я розкажу о новом проєкті. Пока секрет. Проект це буде з якимось, ну, пов'язаний з творчістю? Це робочий проект, але ви знаєте, в будь-якому випадку моя робота так чи інакше зв'язана з творчістю. Знаєте, буде у мене добре, буде у моїх близьких добре, будемо ділитися благом. Вот. У нас, ну, є для вас невеличкий сюрприз. Так. В нас також є, так? Да ладно. Так, ну, для наших глядачів та слухачів це не буде сюрпризом. Взагалі, ми маємо у програмі «Арт-простір» постійна рубрика «Це бліц-опитування», щоб могли з нашими гостями більше познайомитись. Так, детальніше розкрити вас як особистість. Тому у нас є невеличке бліц-опитування. Ну, ви в курсі, так, потрібно відповідати якомога швидше і якомога коротше. Але якщо захочете трішечки пофілософствувати, welcome, як то кажуть. Тож, перше питання. Ви завжди відстоюєте свої права? Звісно. Поділюсь. Я єдиний в Україні, хто побідив ЕЛО «Автодорог», виграв після того, як я розбив на своєму автомобілі, розрізав резину, я отримав ці гроші, мені ЕЛО «Автодорог» повернуло і пожертвував їх на благотворительність. Це дуже крутий приклад. На ці гроші я часть своїх грошей положив на палату, яку ми зробили 3 тижні назад в дитячій обласній лікарні в хірургічному відділенні на 5-му поверсі. Ви готові переступити через свої принципи заради поставленої мети? Ні. Чи потребуєте ви підтримки рідних? Звісно, ви що? Це моя спина, опора. А як ставитись до критики? Положительно, я готов слушати і справлятися, роботу над собою. А хотіли ви піти у президенти? Та куди, там не місце, я молодий. А якщо все ж таки будете на такій посаді, що почали б робити у першу чергу? Я попросив би всіх одуматися. Одумайтесь, друзі, живіть для людей, не для себе. Ну, вам же должно хватати і так. Ви мрійлива людина? Звісно, мечтаю, ви що? З вами траплялись дива? Постоянно. А під Новий рік ви в дива вірите більше, чи ви вірите в них, ну, весь рік? Вірю круглий год в
в чудеса, но уверен, что на Новый год они увеличиваются в кубе просто. Ну, ось так швиденько ми і наші слухачі та глядачі дізнались про вас більше. Ну, ми за це вам дякуємо. Дмитро, наостанок, з вас побажання нашим глядачам і слухачам. З прийдешніми новорічними та різдвяними святами. Друзі, скажу, як моя бабушка. Любі вам, здоров'я, щастя. Любіть і будьте любимими. Желаю кожному достатка. Молодіж, живіть в удовольстві, но не в ущерб ні собі, ні близьким. Будьте щасливі. Ми друзі, приєднуємось до всіх цих теплих слів. Бажаємо вам всього найкращого, натхнення, адже у нас програма про мистецтво. Як і обіцяли ми, так, що новорічних привітань ще буде безліч. І ми з вами не будемо прощатись, ну, тільки цього року, так? Так. Бажаємо вам всього найкращого з наступаючими, з прийдешніми святами. Святкуйте весело, але щоб все було безпечно. Так, і обов'язково повертайтесь до нас, до нашої програми «Арт-простір» та до таких чудових, сором'язливих ведучих. Дениса Бобкова та Світлана Вовк. Дмитро, дякуємо, що до нас завітали. Ми також вас поздравляємо з прийдешніми святами. Бажаємо всього найкращого, натхнення і успіхів. Дякую. І головне, продовжуйте вірити у дива, тому що вони дійсно трапляються. Спасибо большое. Що ж, шановні глядачі і слухачі, ми будемо з вами прощатися. Це була програма «Арт-простір» та її ведучі Світлана Вовко. Ну, ви зрозуміли, так? Що ж, з прийдешніми святами, всього найкращого. Ще почуємося.